знову з вами. І як наголошували, сьогодні дуже багато свят. День психолога, день вчителя іспанської мови, так? День іспанської мови і день англійської мови. І саме до цих свят ми сьогодні вирішили приурочити гостей, саме, зокрема, до англійської мови. Так, це міжнародна мова, найпопулярніша мова, яку потрібно вивчати кожному. А як правильно вивчати, найефективніші методи, сьогодні будемо дізнаватися від вчителя англійської мови Яни Борчаш. Доброго ранку. Доброго ранку. Англійська мова у вашому житті вже скільки років? Вже 16 рік. Ну, це дуже-дуже довго. Ж не віриться, що стільки часу присвячувати англійській мові і ніяк не набридає. Ні, не набридає. Навпаки, напевно, як кажуть, скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Так, і цікаво, ось ви почали вчити англійську ще в школі. Угу. Чи тоді вже задумувалися, що це стане професією? Насправді ні. Все почалося з першого класу. Це був звичайний шкільний предмет, який я зовсім не любила. І я навіть періодами симулювала, що мені погано, мене коле серце, мене болить голова. І таким чином мама мене завжди забирала з уроків. А потім в 5 класі все змінилося. Я ніби по-новому зрозуміла, що таке англійська мова, і цьому я вдячна своєму вчителю, тому що саме вона показала мені найкращу сторону англійської мови. З тих пір я почала все більше читати, я навіть старалася в оригіналі читати книги, дивитися фільми, серіали, слухати музику, все більше і більше приділяла уваги вивченню англійської мови, і таким чином я вирішила просто в один момент, що я хочу своє життя пов'язати з англійською мовою. Ну, дуже цікаво. А чи впливав на цей вибір хтось? Там батьки, вчителі? Якщо чесно, батьки просто мене підтримували завжди у моєму виборі. А от моїм ідеалом була моя вчителька англійської мови в школі. І саме дивлячись на неї, я розуміла, що вау, я теж так хочу. Ого. Власне. Ну і зараз уже 16 років вивчаєте мову, самі вивчили і точно знаєте, як правильно вчити її іншим людям, тому що вже викладаєте. А як давно викладаєте і можете зачепити такі найефективніші методи, як же вивчити? Працюю я вчителем 2 роки, вже 3-й рік пішов. І існує багато різних методів. Хтось вивчає англійську мову через пісні, хтось читаючи книги. Я особисто дуже люблю дивитися серіали. І зараз у соцмережах є поділ, ніби по рівням, які фільми можна дивитися. Ось, до прикладу, для початкового рівню дуже популярний сітком «Друзі». Я так. Думаю, ви теж дивилися. А вже для вищого рівня пропонують такі серіали, як «Доктор Хаус» і «Гра престолів». Ого! Так, це вже для вищого рівня, бо там іде трошечки складніша лексика. Та в «Грі престолів» так швидко говорять. Вони всюди швидко говорять, але зрозуміти можна, з власного досвіду говорю. Але я вважаю, найефективнішим методом вивчення мови – це є безпосереднє спілкування з носіями, перебувати в тому середовищі. Це найшвидший і найефективніший спосіб. Звісно, я як вчитель можу сказати, що важлива підтримка і допомога вчителя, якщо це в школі, тому що дуже багато є різних роздаткових матеріалів, різних підручників, але деколи дуже складно пояснення, особливо граматичні якісь правила, вони є складними. І тому вчитель, як ніхто інший, може найкраще роз'яснити, все так, скажімо, по полочкам розкласти. А що складніше, вчити англійську мову чи навчати її комусь? Мені здається, що навчати. От особисто мені навчати, тому що кожна дитина є індивідуальністю, особистістю, і треба знайти підхід до кожного. А це виявилось не так легко. Так, ви зачепили тему вивчення англійської мови, там серіали, але щоб дивитися серіали, треба її хоч трошечки розуміти, тому що ти можеш дивитися і не розуміти ані слова, ні нічого. По сюжету зрозумієш. По сюжету, так. Тому є певні серіали, наприклад, якщо ти початківець, ти ніяк не можеш сісти і дивитися того ж «Доктора Хауса», тому що там є складна лексика.
і ти взагалі не будеш розуміти термінологію. А ще можна субтитрами? Субтитрами. Я вам розкажу історію. Я колись була фанаткою серіалу «Дневники вампіра». І коли виходила серія, звісно, спочатку було в оригіналі англійською мовою, але мені настільки не терпілося дізнатися, про що йде мова, що буде далі в наступній серії. І я просто сідала і дивилася англійською з субтитрами. Слова, які я не знала, не розуміла, не могла догадатися сам зміст, я просто виписувала і перекладала. Mm-hmm. Таким чином я багато слів вивчила і розуміла сам зміст, про що йде мова. Ну, от нехай тепер хлопці скажуть, що погано дивитися серіали. Так. До речі, щодо вивчення слів англійських. Як правильніше їх вивчати? Там на букву А, чи можливо синоніми, антоніми, як краще вивчати? Чи є якесь? Мені здається, що добре вивчати, беручи декілька синонімічний ряд, беручи до уваги. Тому що розмовляючи, наприклад, описуючи людину, ти можеш використати більше синонімів. Не просто сказати beautiful, ти можеш сказати beautiful, amazing, fantastic. І воно все буде десь схоже між собою. Тобто все буде мати схоже значення, красивий, неймовірний. Угу. Тому я люблю вчити так слова, беручи синоніми. А чи є якісь обмеження? Тобто, ну, хтось не має здібності, наприклад, вивчити мову. Чи буває таке? Звісно, буває. Але я думаю, якщо дуже захотіти, то можна навчитися хоча б елементарного на розмовному рівні. У мене багато є знайомих, які виїхали за кордон, навіть є подруга, яка не знала говорити англійською. Але, будучи в тому середовищі, вона дуже швидко вивчила. І не спорю, у неї розмовний рівень, тобто граматика не дуже хороша, але все ж таки вона добилася свого і вона вивчила мову. А наскільки важлива граматика у знанні англійської мови? Ви, як вчитель, звичайно, зараз будете говорити, що це важливо. Дуже важливо, але все-таки в житті, якщо ви хочете кудись поїхати, чи важливо знати граматику? Чесно кажучи, я думаю, що можна обійтися одним-двома часами. Так, якісь ази. Так. Не обов'язково знати всі часи англійської мови, тому що не завжди люди навіть розуміють, якщо так занадто розумно їх запитати, краще звичайними елементарними реченнями. Ну, дивіться, ми вивчаємо англійську мову зазвичай в школі, так? Але коли, наприклад, летять там до Америки, в них є американська ніби мова. Чи це набагато відрізняється? Чи це діалект? Можливо? Трошечки відрізняється. Є навіть слова, які можуть однаково звучати, трошечки мати різні значення. І в Англії більше беруть до уваги граматику. Тобто більш вишукана, красива мова. Повільна. Повільніше трошки, так. В Америці вони дуже швидко розмовляють. І спілкуючись з американцями, я чула, що вони трошечки з'їдають закінчення. Тобто десь інколи навіть складно порозуміти, що вони говорять. А ще багато лайнових слів говорять. Можливо. Тобто відрізняється, але якщо знаєш англійську мову, то зрозумієш, як в Америці, так і в Англії. А щодо, можливо, ваших життєвих ситуацій, коли вас дуже виручила англійська мова? Ну, перш за все, це моя професія. Окрім цього, найбільше мене виручає знання англійської мови під час подорожей. Тому що в будь-якій країні знайдуться люди, які знають англійську мову і з якими можна буде поспілкуватися, познайомитися, тобто відповідно є в тебе нові знайомства, ну і елементарно запитати дорогу, куди пройти і як кудись добратися. Ну це, напевно, дуже велика мотивація. Так. Як для себе, так і для людей, які поруч із вами і англійської не знають. Я також буду знати. Ось так це ну, напевно, так. Кожен хоче спілкуватися. У мене ще останнє питання, яке я розумію. Передостаннє. Передостаннє. Ну, давайте діти останнє, бо я ні, не давайте. Ні, вона сюди не підходить. Добре. Щодо інших мов, всі ми добре знаємо, ну нам багато говорили. Якщо ти знаєш англійську мову, то наступна мова іноземна вже так не так важко дається. Чи можете це сказати, чи вивчаєте ще якусь мову, чи, можливо, плануєте? В майбутньому плануєте? Планую. Мені дуже подобається французька мова. Я би дуже хотіла її вивчити, просто наразі трошечки недостатньо в мене часу, бо дійсно зайнята на роботі.
Але я сподіваюся, що я знайду час хоча б трошечки якісь елементарні фрази вивчити, тому що це не завадить. І в мене виникло ще одне питання, а потім і ти ще встигнеш, ми нікуди не спішмо. А ви також займаєтеся репетиторством? До вас приходять додому дітки чи ні? Ні. Не приходять? Ні. Ага, добре, тоді, можливо, чули ви, чи дуже багато людей дорослих хочуть вивчити англійську мову? Чи не стає це вік для них перешкодою якоюсь? Ну, вчитися ніколи не пізно. Це найголовніший аргумент. Якщо людина хоче, вона вивчить, незважаючи на те, скільки їй років. Я багато чую, навіть від своїх однолітків, які не знають англійську мову, що вони хотіли би вивчити, але хотіти не значить вивчити. Ще треба докласти до цього зусиль. Тому не просто треба хотіти, а треба щось для цього робити. Ну і кажуть, що діти роблять це швидше. Вони ніби так. Так, звісно, діти швидше сприймають, вони ніби. Діти легше запам'ятовуються, можливо. Ні, їм вони легше запам'ятовують, і тому з дитинства краще вивчати, ефективніше. Все, я можу своє питання? Можеш. Якщо у вас була б така можливість повернутися у минуле і обрати іншу професію, що б це було? Я думаю, це не професія журналіста. Дуже рано треба вставати. Ні, в мене, по суті, є ще одна освіта. Це готельно-ресторанна справа, тому, можливо, я навіть не маючи можливості повернутися в минуле, я ще в майбутньому спробую себе в цій сфері. Я би хотіла дуже спробувати. Ну, час покаже. Ну, англійська там також потрібно. І, відповідно, вони будуть, звичайно. Так, я би хотіла поєднати дві освіти разом. Дуже круто. Так, дякуємо, що завітали до нас. Можливо, щось наостанок побажаєте закарпатцям. Так, звісно, учіться, тому що вчитися ніколи не пізно. І не забувайте, скільки мов ви знаєте, стільки разів ви людина. Так, це варто пам'ятати. На такій ноті позитивній ми будемо завершувати нашу розмову. Ну, а ми будемо рухатися далі. Зараз до вашої уваги наша традиційна рубрика «Цей день в історії», після чого повертайтеся до нас.